шкаф, та, двері, які зашиті. Там картина залишилась з годинником на стіні. Павло показує єдині вцілілі речі, які залишилися в зруйнованій спальні його батьків. Подружжя Лілії та Олександра Клименків загинуло внаслідок ворожого ракетного удару по п'ятиповерхівці 18 жовтня. Павло розповідає, картина, яку з понівеченої оселі відтепер можна побачити з вулиці, це подарунок його матері від тата. Вони обидва вишивали бісером. Вишивали бісером дуже багато, та картина, яку можна зараз побачити, вона з бісера цілком. Це Тадж-Махал, який батько вишив та подарував мамі. Подружжя разом прожило понад 30 років. Батько Олександра Юрій Клименко розповідає, в момент вибуху спав у сусідній кімнаті. Чоловіку дивом вдалося вціліти. Я почув вибух, дом хитнуло добре. Я підхопився, де що, опа, а там діра, їх немає. Вони як ото були на кровиці, син спав на, всіда спав на правому боці і кулак під головою. Так я його і опізнавав. Павло розповідає, тато працював арбітражним керуючим у суді, а мама понад 20 років лікаркою-терапевткою в міській лікарні. Її колега Людмила Кошман каже, Лілія була світлою людиною та професіоналом своєї справи. Вона завжди знаходила свій позитив. Це сонячний, лучезарний чоловік, різносторонній во всіх сферах життя. От така вона була. Цікава людина була, і танці були. І так, да, і співи були, і поїздки були різноманітні. От у нас така от вона була. Обидва надзвичайні люди, дуже розумні. Як батько людина загадка, бо завжди мав що сказати. Мама дуже добра. Це той тип людей, які настільки віддаються чомусь, що себе не жаліють. Він був дуже доброю людиною, дуже. Ніколи нікому не відказував. Я його так виховав. Прощання з родиною відбудеться у неділю 22 жовтня, сказав Павло. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.